До мене прозвітувався бухгалтер садика і доповів мені, що в зв'язку з різким підняттям цін, стан в харчуванні, зараз ми йдемо до мінуса. Значить, я зібрала батьківський комітет, ми зробили засідання 27 лютого, де я їх повідомила, що нема коштів прохарчуватися таким раціональним харчуванням, як зараз, ми повинні шукати вихід із ситуації, тому що не вкладаємося в 11 гривень, які платяться і по цей час 8 гривень батьки, 3 з бюджету. Ну, в основному всі батьки розуміють, що піднялися ціни, харчування, бо кожна мати розуміє, що дай їй на руки ці 8 гривень і нагодуй дитину 4 рази в день, це не є реально. Була запропонована, не пам'ятаю ким, 12 гривень, на що батьки дуже зраділи, сказали, що ми готові платити 12 гривень, але не 15. Є така можливість зараз, ми вели розмову з сільським головою у Текові, що давайте об'єднаємося, населений пункт Текова, Сасово, Гудя, вони ж колись раніше був один колгосп, і стоїть питання на сьогоднішній день теж, щоб об'єднати оці три населені пункти, зробити одну сільську раду, і згідно чинного законодавства на сьогоднішній день до централізації влади. І рахуйте, що у нас прибутковий податок з громадян буде йти в бюджет сільської ради всі 100%. І податок, акциз 5%. А я знаю, що у Текові набагато більше сільська рада має доходів, ніж село Сасово. І село Сасово має просити Теківську сільську раду, що давайте об'єднаємося разом. І тоді буде і у Текові кошти, і будуть і на садик, і у Сасівському садику.